Будівельні відходи під кущі назвалищем. Мова про створення майданчика для вивозу такого сміття у Сумах давно ведеться. Згадали про нього чиновники зараз, коли побачили кучугури будівельного сміття біля пляжів на Блакитних озерах. На цей рік запланували відкриття. Де він буде розташований, що там прийматимуть та що обійдеться дешевше – привезти сміття на спеціальний майданчик чи заплатити штраф за звалище, з'ясовувала Альона Щербакова. Ці купи сміття лежать у зеленій зоні нашого міста. Тут переважно залишки бетону, плит та шматків старого асфальту. Одна така купа – це вивантажена машина непотребу. Тут їх не один десяток. Ця дорога веде до Блакитних озер. Улітку це одне із найулюбленіших місць для відпочинку сумчан. Утім, зараз воно більше схоже на такий собі сміттєвий полігон. Будівельний непотріб звозять сюди іще з минулого року. Утім, щотижня тут з'являються нові купи сміття. Хто звозить їх сюди? На це питання профільні чиновники нам не дали змістовної відповіді. Така ситуація спостерігається по усьому місту не один десяток років. Адже будівельне сміття не можна виносити до звичайних контейнерів, тож містяни мають небагато варіантів. Вивозити його на полігон за 30 кілометрів від Сум, що досить дорого, або ж кидати просто неба у зеленій зоні міста. Штраф за несанкціонований вивіз сміття отримують лише ті, кого буквально спіймали за руку. Штраф за несанкціонований вивіз сміття становить від 340 до 1360 гривень. Рішення по даному факту прийматиме адмінкомісія. Зараз у Сумах, аби вивезти будівельне сміття, можна скористатися послугами приватних компаній. За це доведеться заплатити від 350 гривень за вивіз однієї машини сміття. Незабаром проблему мають вирішити. На території Сум обіцяють облаштувати два майданчики для будівельних та великогабаритних відходів. На таке рішення, кажуть у профільному департаменті, підштовхнула громада. Зараз ми працюємо над юридичними питаннями можливості такого механізму. Коли плануєте відкрити? Щось пообіцяєте? Я не можу обіцяти того, що я не знаю, наскільки це займе часу. Але те, що ми будемо проводити в найкоротніші сроки, це я вам гарантую. У цьому році чекати чи ні? В цьому. Для сміттєвих майданчиків пропонують наступні місця – перехрестя вулиць Героїв Крут та Заливної, а також ділянку у районі Тяглового мосту, що на Чорновола. Сміття обіцяють сортувати, а його прийом зробити платним, утім дешевше, ніж суми штрафів. Подібна практика у країнах Європи існує з початку 2000-х. Країна-лідер у сортуванні та переробці сміття – це Швейцарія. Не відстають у впровадженні сміттєвих новацій Німеччина та Швеція. Саме будівельний непотріб складає третину усього сміття в Європі. Його утилізацією займаються окремі компанії, беручи на себе усе – від вивозу до ретельного сортування. Майже усе йде на вторинну переробку. Штрафи за сміттєзвалища тут у сотні разів вище, ніж в Україні, та найбільші суми встановлені у Сінгапурі. Навіть закинуту на землю обгортку чи недопалок доведеться заплатити майже 500 доларів, а за жуйку – 1000 доларів. Такі правила діють майже 30 років та принесли вражаючі результати. Альона Щербакова, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.